Лауреатом премії імені Василя Стуса 2018 року став єпископ Української греко-католицької церкви та президент Українського католицького університету Борис Гудзяк. Він є першим представником духовенства, якого відзначили цією премією. Сам єпископ, виступаючи з промовою, заявив, що для нього то велика честь, бо з юності виховувався на спадщині Стуса та інших дисидентів. Відтепер його і так визначна постать стала в ряд із понад 60 інших видатних письменників та авторів. Досконале дослідження історії греко-католицької церкви в Україні та розбір величезних обсягів інформації буквально по поличках. За таку багаторічну та кропітку роботу президент Українського католицького університету єпископ Борис Гудзяк отримав престижну премію імені Василя Стуса. Лауреат каже, коли дізнався про нагороду, був дуже збентежений. Я не письменник, не літератор, не митець, а, звичайно, попередні лауреати були з цієї категорії. Ну, для мене це велика честь. Премія імені Василя Стуса заснована ще у 1989 році Українською асоціацією незалежної творчої інтелігенції. І нині нагороду присуджують авторам, які займають виразну громадянську позицію і активно присутні в українському культурному просторі. У попередні роки лауреатами були, зокрема, Святослав Вакарчук, Сергій Жедан і Марія Бурмака. Вшановуються люди, які вірні слову творчому і які вірні принципам, які вкладають свою душу в українську культуру. Сам же Борис Гудзяк згадує, зростав на творчості Василя Стуса та інших дисидентів, голодував на заклик Чорновола. Упевнений, саме їхня творчість показала українцям шлях до свободи. У цьому столітті перед цими викликами, які на Донбасі, коли Олег Сенцов голодує, допоможе нам подолати ті різні бар'єри несвободи і подолати самих себе. Привітати лауреата прийшов і син Василя Стуса Дмитро. Це надзвичайно важливе явище в тому, щоб зберігалась спадковість, зберігалась традиція. Я ще раз вітаю вас всіх. Вітаю, пане Борисе, вас. Антон Маршула, Артур Турович. Факти. ICTV.